Вітаю наших шановних телеглядачів. В рамках проєкту «Парламентський день. Підсумки» ми підбиваємо підсумки роботи народних депутатів України за два пленарні тижні. Звісно, зроблено чимало, зокрема, на міжнародній арені, зокрема, в напрямку боротьби з корупцією. Багато чого не встигли і не змогли зробити народні депутати України за ці два пленарні тижні. Тож про все це ми будемо говорити з народними депутатами України Олегом Осуховським, який представляє, який є позафракційним, та Олександром Дехтярчуком, представником блоку Петра Порошенка. Мої вітання вам, шановні народні депутати. Ну і передусім мої вітання вам сьогоднішнім днем, адже сьогодні 26 травня, свято останнього дзвоника. А у кожного знак це певні спогади про школу, про останній дзвоник, про своїх вчителів. Саме так. Ми хочемо привітати наших діток, що вони нарешті йдуть на літні канікули, але щоб все ж таки не забували також вчитися, бо після 3 місяців потім буде тяжко надолужувати. Так що ще раз їх вітаємо, здоров'я, щастя, і щоб вони вже до нового навчального року підійшли такі сильні духом, і щоб реально в майбутньому будували нашу міцну українську сильну державу. Ну і народні депутати не забували про наших дітей, про турботу про них, саме на законодавчому рівні. Ну, однозначно, якщо ми говоримо про те, що останній дзвоник таке в кожного житті, ну то в першу чергу останній дзвоник для дітей – це можливість відпочити. І можливість за цей час відпочинку отримати гарну таку от задор до майбутнього навчання у вересні, звичайно. Бажаємо всім гарного відпочинку в першу чергу. А чиновникам підготувати школи, продумати про твердопаливні котельні, щоб було якомога менше випадків, які ми мали цього року із проблемами з забезпеченням теплом освітніх закладів, з енергозбереженням і інших речей. Ну а за ці два пленарні тижні, власне, ми можемо сьогодні говорити про половину каденції, адже екватор Верховною Радою України пройдено. На вашу думку, панове народні депутати, законодавці заклали підвалини до завершення цієї сесії? Ну, ви знаєте, говорити про екватор можна, звичайно. Вчора ми мали цілу таку іконографіку, в якій обговорювалося досягнення 3 роки президента і недосягнення 3 роки президента Порошенка. І, власне, якщо дивитися на ті речі, які зроблені на законодавчому рівні, то можна говорити про те, що база для майбутніх реформ України, власне, передбачена практично у всіх напрямках. Дерегуляція, децентралізація, інші речі. І інше питання, що законів в Україні, які відкривають шлях для реформ, є досить багато прийнято цим парламентом, і це є однозначно. Інше питання, як ці закони виконуються на сьогоднішній день. Є проблема з виконанням законів. Тобто, якщо порівнювати ефективність роботи українського парламенту в даному випадку, то однозначно, що, на мій погляд, вона є доволі ефективною. Український парламент є патріотичним, і ті законопроекти, які цього року, цього пленарного тижня було прийняті, вони це яскраво підтверджують. Це і квоти на телебаченні української мови, це і заборона георгіївської стрічки, які сьогодні в залі були підписані, ці законопроекти паном Парубієм. Це говорить про те, що в першу чергу це є український державницький парламент. Але в той же час ми мусимо говорити, що все-таки в роботі парламенту, і це ми мусимо визнати, є певні прогалини. Зокрема, проблеми з дисципліною. Дисципліна шкутильгає. З відвідуванням. І вчора парламент так і не спромігся ухвалити свій закон. Про зміни регламенті зміни, так. Ну, ви знаєте, тут прошу, багато пане Олеже, давайте все-таки ви потім, щоб був у нас баланс. Ну, якщо брати екватор, як ви кажете, то справді, по-перше, ми прийняли 144 закони, які вимагав Євросоюз від України, і вони підтвердили, що ці закони є добрі. Інше питання, справді, як вони виконуються, але все ж таки ми будемо мати безвізовий режим, і це є, зокрема, заслуга українського парламенту, але перш за все, ми знаємо, і парламенту, і президента, і суспільства, бо, власне, Майдан український, та, саме я Євромайдан це почався. Хотів сказати, це завдяки нашим героям.
героям, які віддали життя і на Майдані, які захищають сьогодні територіальну цілісність нашої держави. І також ви знаєте, що декілька тисяч віддали життя і на сході України, захищаючи Україну від ворога Росії. А що стосується за тих два тижні, ну справді ми прийняли декілька важливих законів. Це і про ті самі стрічки колорадські, це скасували закон Савченко, це і мовні квоти на телебаченні, тому що Росія, ви знаєте, веде не тільки фізичну війну проти України, але й інформаційно. І це є дуже важливо, тому що, пам'ятаєте, 25 років нам Росія нав'язувала свої серіали, кадети, мінти, солдати. Для чого це робилося? Для того, що коли будуть входити російські війська, як це сталося в Криму і на Донбасі, щоб це населення східного регіону України сприймало їх як за свої. І, відповідно, ці, власне, моменти інформаційні російські потрібно руйнувати. Ну і також дуже добре, і що заборонили... І поволі відходити від радянщини. Так, що заборонили контактне однокласники, тому що це так само була пропаганда, там сиділи російські ФСБшники і витягували дуже-дуже багато інформації з соцмереж. Повідомляли про себе абсолютно майже всю інформацію. Але повертаючись до регламенту, про який ви наголошували, ті пропозиції, які стосувалися змін регламенту, які, як ви кажете, провалила Верховна Рада на цьому тижні, на мій погляд, на жаль, вони аж ніяк суттєво не поліпшили би роботу парламенту. Шкода, звичайно, що вони не прийняті, але це лише один з елементів, це такі точкові дотики і не більше. Вони не вирішили би загальної проблеми, яка є з відвідуванням українського парламенту. Нам потрібна системна зміна регламенту, а не лише відмінити перерву з 12 до 12.30 у вівторок і в четвер. Погодьтеся, я думаю, що глядачі теж з нами погодяться, що ця зміна, відміна цієї перерви аж ніяк суттєво не вирішить проблеми. А головної проблеми – це дисципліни і дійсно відвідуваності. Ця проблема вирішиться тоді, коли виборці перестануть голосувати за кандидатів у депутати, які систематично з року в рік, будучи в парламенті не один термін, знову ж більшість прогульників, не перший термін перебувають в парламенті, не ходять на сесійні засідання, тобто не працюють і не виконують доручення, з якими виборцями їх сюди делегували. Я цілком погоджуюся, що український народ має правильно аналізувати, хто як відвідує засідання Верховної Ради, хто як відвідує комітети, хто як голосує, це дуже важливо. Ну от ми, наприклад, минулого тижня провалили закон проведення санкцій для бандитів з режиму Януковича, які пограбували нашу державу і які довели українську державу до війни. Відповідно, це є неприпустимо. Зараз також, ви знаєте, цього тижня обговорювалося питання проведення візового режиму для Російської Федерації. Відповідно, це питання є національної безпеки. Воно має бути в порядку денному. І український парламент вже давно мав проголосувати, тому що саме Росія веде війну проти України. На вашу думку, є готовність в українського парламенту підтримати цей проект закону, На мою думку, бачите, деякі народні депутати, олігархічні групи, які зараз ведуть ще бізнес з Російською Федерацією, відповідно, вони цього не хочуть робити і маніпулюють, нібито там українські заробітчани, там треба буде візові центри в кожній області відкривати. Ну, це є реально маніпуляція. Знаєте, якщо українські заробітчани їдуть в Росію і будують для генералів їхніх, для олігархів, їм будинки, прибирають їхні будинки, відповідно, а українські військові йдуть і ціною власного життя захищають українську державу, це також неприпустимо. Потрібно владі і уряду нашому піднімати економіку до таких рівнів, щоб українці не їхали ні в Росію на заробітки, ні в будь-яку іншу країну. Потрібно тут працювати. Люди повинні мати у себе вдома роботу і відповідну заробітну плату. Мої напрямки і побажання, що би хотілося мені в даному випадку, ну от ми зіткнулися на цій неділі ще з однією прогалиною в чинному законодавстві, коли корупціонери, які були затримані внаслідок такої гучної спецоперації прокуратури, МВД, НАБУ, потрапили в Печерський суд і багато з них отримали, власне, замість міри покарання по затриманню арешту, яку чекали, зрештою, всі українці, багато з них було просто випущено під заставу або ж навіть на поруки. А от тому, скажіть, тому пане в даному Олександре... випадку вчора депутати від блоку Петра Порошенка зареєстрували законопроект, підготували, і зараз він сьогодні реєструється, законопроект про зміну в чинному законодавстві, яке не допускає за корупційне правопорушення застосування запобіжної міри застави або поруки.
даному випадку це треба негайно усунути і негайно розглянути цей законопроект. На вашу думку, панове народні депутати, от такі арешти, такі затримання, ну, скажімо, оптом, наскільки вони мають право на життя і, можливо, точніше буде сказати, чи правомірний шлях наповнення бюджету? Ні, це тому що є, у суспільстві не мета є тут і певна бюджету, така тут не своєрідна мета реакція. Бюджету. Ясно, що такі затримання мають право, і це дуже добре, але справді тут не мета навіть наповнення бюджету, тут мета посадити корупціонерів. Але судова система наша, ви знаєте, не працює, хоч нібито проводяться реформи, ми бачимо всіх тих суддів на посадах, відповідно корупціонери відпускають направо-наліво, вони потім втікають або в Крим, або в Росію разом зі своїми статками. Ну, вони ж діяли за схемами, які... І ніхто за це не відповідає. Не сприяли наповненню бюджету. Спіймав, поцілував, відпустив. Жартують соцмережі, але в даному випадку мені в цій ситуації подобається слідуюче. Чи не вперше в українській історії незалежності України правоохоронна система України чітко разом відпрацювала механізм масового затримання по всій країні. Хотілося б, щоб на податківця це механізм, знаєте, це генеральна репетиція не закінчилася. Апробація. Є ще митники, є ще інші галузі. Ви знаєте, саме основне, і ми, я думаю, це зробимо найближчим часом, проголосуємо за антикорупційний суд в українському це парламенті, який важливо буде обиратися на прозорих системі, так як обирався керівник Національного антикорупційного бюро, антикорупційний прокурор. Але це ніякому, може бути на нинішній сесії чи вже але восени? Але ні в якому разі не потрібно робити якісь судові палати біля Верховного суду України. Бо ми бачили, зараз був конкурс на судді Верховного суду України. Всі ті самі судді, які були, попроходили туди. Це просто неприпустимо. Взагалі, якщо ми хочемо робити реформу, нам поступово треба всіх суддів звільнити, набрати нових доброчесних, щоб, ясно, вони мали нормальну заробітну платню і щоб вони реально робили це для того, щоб судочинство України, верховенство права реально працювало в нашій державі. Якщо панувало цього не Україні. Буде, якщо цього не буде, я зараз більше того, я от зараз навіть хочу звернутися до генерального прокурора. Якщо судді займаються корупцією, випускають корупціонерів навіть по тих останніх затриманнях, треба затримувати суддів і садити суддів. Але зараз ми маємо Гречківського, так? І чому його він взяв хабаря півмільйона доларів разом з поплічником? Чому він досі не притягнутий до кримінальної відповідальності? А він зараз суддя Вищої ради правосуддя. Ну це просто неприпустимо. Я думаю, що інформацію стосовно цього дав пан генеральний прокурор у Верховній Раді, звітуючи. Він дав, але знову ж таки проблема в Печерському суді. Може його треба ліквідувати, цей Печерський суд? Минулої середи прозвітував у Верховній Раді України генеральний прокурор Юрій Луценко. Тоді як публічного звіту уряду Гройсмана не відбулося. Можна вважати, що пан Гройсман в такий спосіб отримав автоматичний імунітет на наступний період? В даному випадку я вважаю, що уряд має звітувати, і це питання не має обговорюватись. Я є прихильником цієї позиції. Уряд має звітувати перед українським парламентом, і це має бути серйозне, тривале обговорення в сесійному залі абсолютно всіх питань, які стоять на порядку денному. Знаєте, найбільш проблематичне зараз питання, мабуть, як на мій погляд, через яке немає звіту уряду Гройсмана, це недоліки підготовці проєкту пенсійної реформи. Це в мене особисто моє таке відчуття і розуміння. Уряд взяв паузу, аби врегулювати оці питання, бо питань більше у народних депутатів, ніж відповідей до пенсійної реформи. Насамперед, в першу чергу, також медичної реформи, яку ми обіцяли українському народу і керівництву парламенту розглянути до кінця нинішньої сесії. А ці закони, які були подані, вони є доволі слабкими по медичній реформі. Парламент навіть не зміг їх включити до порядку денного, як ви бачили. Тобто ці дві ключових проблеми – пенсійна і медична реформа. Відповіді на це питання уряд має знайти в комітетах, наголошую, в комітетах, компроміс по цих питаннях, а не так, що народні депутати на сьогоднішній день говоримо про пенсійну реформу. Чули зі слів Реви, чули зі слів Володимира Борисовича Гройсмана, але жоден депутат в руках проєкту пенсійної реформи не тримав. Це не тільки стосується пенсійної реформи. Ну, по-перше, ми є парламентсько-президентська республіка. І справді прем'єр-міністр має
прийти в сесійну залу і відзвітувати перед Верховною Радою України і також перед українським народом. У нас є дуже багато ясно запитань до прем'єр-міністра України. Це щодо збільшення тарифів, цін, це стосується продажу земель сільського господарства, продажу державних стратегічних підприємств. До речі, на цьому треба також зупинитися, і бо Гройсман, прем'єр-міністр і генеральний прокурор, зокрема, декларували, що потрібно продавати, щоб не було корупції. Можливо, колись якісь неприбуткові, неліквідні підприємства потрібно буде продавати, але не зараз, під час війни. Потрібно ставити правильний менеджмент і винищувати корупцію в тих державних підприємствах. І в нас тут на комітетських слуханнях антикорупційного комітету виступав керівник Національного антикорупційного бюро, і він чіткий приклад привів. Винищили корупцію в Укргазвидобуванні, де давало Укргазвидобування 25 мільйонів. А зараз, коли винищили корупцію, за 9 місяців Укргазвидобування дало прибутку до державного бюджету 1 мільярд 300 мільйонів. На завершення, дещо несподіванкою для всіх нас, напевно, для вас була заява про відставку Тараса Кутового, профільного міністра. Чим викликане, як ви гадаєте, таке рішення пана Кутового? Я особисто знаю Тараса Кутового не один рік. На мій погляд, є доволі фахова людина. За його керівництва він не займався дешевим піаром, скажімо так, міністерство не займалося. Але в серйозних напрямках було досить такі стабільні, гарні досягнення по міністерству. Я, наприклад, шкодую, що Тарас Кутовий прийняв таке рішення. Я думаю, що він не отримав порозуміння як всередині міністерства, яке почало формуватися, реформуватися за новим законом про державну службу, який ми прийняли. Тому там виникло багато питань з заступниками непорозумінь. В даному випадку це його особисте рішення. Хотілося б лише одного, щоб такі особистості, як Тарас Кутовий, які мають досить багато енергії і бажання працювати на Україну, щоб їхній досвід був корисний і застосований на інших напрямках. Дякую вам, панове народні депутати, за ваші позиції. Бажаю вам плідної роботи в період, який залишився до кінця поточної сесії. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що парламентський день підсумки ми обговорювали з народними депутатами України Олегом Осуховським, що є позафракційним у Верховній Раді України, та Олександром Дегтярчуком, представником блоку Петра Порошенка. Всього найкращого і до наступної зустрічі. До побачення.